час розвалу Радянського Союзу 5 будинків творчості. Це Коктебель, Ялта, Одеса, Трускавець, Ірпінь, поліклініку, приміщення на Банковій 2 і приміщення на Гончара, там, де було видавництво і є воно, видавництво «Українське письменник». Все це на сьогоднішній день стоїть на своїх містах, воно існує. Належить спілці письменників. Належить спілці письменників на правах приватної власності. В чому причина всіх скандалів? Ну, ви знаєте, що коли я чую, що кажуть, о, треба там письменникам заткнути роти, щоб вони більше всіх говорять, більше всіх там опозиція, вони там більше всіх хочуть на себе одіяло там тягнути, я завжди дивлюсь в економіку. Ви знаєте, наш будинок на Банковій 2 дуже мулює очі всім президентам, без винятку. Мулює в очі Кучмі, мулює в очі Віктору Андрійовичу і зараз мулює в очі Віктору Федоровичу. Ясно, що вони мріють переселити цей будинок. Ясно, що в Криму, це, ви знаєте, коли має будинки творчості на березі моря, це великі гроші. Тому хочуть це заволодити. І так далі. На жаль, їм допомагають наші, тепер вже колишні члени спілки письменників. Я не взяв з собою копію листа, от так збиралось швидко. У 2009 році Галина Тарасюк написала листа Віктору Андрійовичу, образилась на спілку, що їй не лишився членську премію, написала листа, що от Б'ютєвець Яворівський з цими сірими кардиналами розікрали майно спілки, землю вкрали в Броварях і так далі, і так далі. Прокуратура, у нас через 48 годин була група Генеральної прокуратури, 5 місяців перевіряли нас, забрали всі документи, частину не тратили. Висновок за підписом є лист, за підписом Генерального прокурора, відповідь Балозі, який доручив це робити, що Генеральна прокуратура не знайшла ніяких порушень, що все майно на місці.